Вулиця Сергія Синенка, 43. І з початку тижня тут триває середній ремонт дороги. За допомогою спеціальної фрезерувальної машини комунальники зняли старий шар асфальту та підготували ділянку до ремонту. Тепер взялися за укладку нового дорожнього покриття. Кажуть, що прагнуть, аби містяни із задоволенням пересувалися запорізькими дорогами. Приємно гордо робити, кажуть, латати дорожки. Коли тобі хорошими словами сьогодні, то приємно. Ось ця латочка, це мінімум 5 років буде стояти. Після того, як розпечену асфальтобетонну крихту висипають із вантажівки, працівники КП рівномірно розподіляють її по ділянці. Потім спресовують за допомогою спеціального катка, аби нова дорога була рівною та гладенькою. Загалом на ділянці комунальники мають відновити понад 800 квадратних метрів дороги. Кажуть, для ремонту обрали найпроблемніші місця, на які скаржилися місцеві мешканці. Щоб покриття протрималося якомога довше, працюють за спеціальною технологією. Придерживаясь технологии, значит, вырезали мы фрезой толщина шестерка, и укладка производится тоже толщиной 6 сантиметров, так как это проезжая часть. По завершенні робіт на цій ділянці комунальники візьмуться за ремонт на перехресті бульвару Вінтера та вулиці Плотинної. Також відновлять ділянку дороги і на рельєфній. Катерина Ганжа, Владислав Ващенко, телеканал Z.